Інна Гречанюк виходить із приймальні директора навчально-виховного комплексу номер 14 із заявою про прийняття на роботу. Прийняти Гречанюк Інну Калістратівну на посаду вчителя початкових класів НВК номер 14 з 19.08.2021 року. І радість, і відповідальність, і серйозність цього наказу я розумію. Жінка показує клас, в якому працювала 12 років і в якому стався інцидент. За її словами, дівчинка в класі сиділа за другою партою в лівому ряду. Зараз, після того, як суд визнав, що в діях вчительки правопорушення немає, вона розповідає власні спогади про той урок. Вигук у класі, от знову записки. Знаєте, я повернулася і так от якось... Мені прикро було, я кажу, ну чому знову? І я побачила, що у руках записка, якось до неї повернулася, і вона взяла ту записку в рот. І я дуже так, мені було неприємно, страшно, тому що, я не знаю, може вона з'їсть ту записку. І це ж дитина, це моя відповідальність за неї. І я вже пішла, кажу, так не роби. І відставила свою руку, вона виплюнула записку, і я викинула її. Це був такий маленький шматочок паперу. Жінка говорить, після того випадку спілкувалась із батьками дівчинки, намагалась залагодити конфлікт вже ввечері в телефонній розмові. Я казала, що ви, ну, хочете, я приїду ввечері, ще поговоримо, заспокоюємо. Ні, немає потреби приїжджати, немає потреби заспокоювати. Додає, наступного дня намагалась поговорити з дитиною. На цій ранковій зустрічі я сказала, що пам'ятаєте, вчора так закінчився день безрадісно наш. І я ще раз хочу вибачитися перед так, як це так якось, ну, вже дуже неприємно на душі. Я стану на коліно перед тобою. І підійшла, і ми обнялися. І так дітки зітхнули всі, знаєте, хто поаплодував, і ми так почали на урок. Дочка цієї жінки, Юлії Крамаренко, яка виступила на захист вчительки, сиділа поруч із дівчинкою за одною партою. Мати нині так згадує. Моя дитина говорить, що аж такої проблеми там не було. Просто не слухала вчительку. Від Інни Миколаївни були численні зауваження. Будь ласка, не роби так, так не потрібно робити. Батько іншої учениці Сергій Гладунов говорить, після інциденту наступного дня група батьків пішла скаржитися на вчительку до міського голови. Одні батьки пішли, нікому нічого не сказали, навіть ми були здивовані з цією всією ситуацією. Бо Інна Миколаївна, як от хороший педагог, як от вчителька на своєму місці, як от всі діти за нею. Після візиту батьків у міську раду Кам'янець-Подільський міськрайонний суд відкрив провадження щодо Інни Гречанюк про адміністративне правопорушення. Жінка говорить, через тиск звільнилась з роботи за власним бажанням. Після цього, додає, почався булінг проти неї. І всі це почали дивитися і своє, знаєте, накручувати на той клубочок, звичайно, вже який перетворився на кулю нехороших звинувачень не тільки на мою як особистість, як вчителя, що брати за барки, викинути зі школи. Хто вона така? Не бачачи, не внікаючи вже. На 4 судові засідання мама дівчинки не з'являлась. Про це йдеться у постанові Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. Телефоном ми зв'язалися з матір'ю дівчинки Юлією Опольською. Свою відсутність на засіданнях вона прокоментувала так. Бо не маю бажання травмувати дитину і згадувати водити дитину по тих засіданнях. А без дитини тоді самі? Ні, нам казали з дитиною приходити. Я вам кажу, це не одна дитина і не одинокий випадок. Це на протязі 2 років. І указкою синяком приходила через всю руку. Інна Гречанюк показує рішення суду, в якому вказано, що жодного разу батьки дівчинки не звертались до правоохоронних органів чи дирекції школи зі скаргою щодо травмування дитини. Директор навчально-виховного комплексу номер 14 Микола Кирик говорить, за час роботи Інни Гречанюк в школі подібних ситуацій не було. Але після цього проводили службове розслідування, в ході якого визнали, що місце такому випадку було. Наші всі документи пішли туди. Так що в суда і питайте, що вони так визнали. Ми приймаємо на роботу сьогоднішнього дня. Директор додає, мама дівчинки про призначення поки не знає. Нам вона сказала, впевнена, що на роботу вчительку не візьмуть. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.